Зараз вивіз сміття обходиться мешканцю багатоповерхівки в 11 гривень 54 копійки на місяць. В КП комплекс вивозу побутових відходів заявляють, такий тариф покриває лише 45% затрат підприємства, тому його треба збільшувати. В приватному секторі людина сплачує 22 гривні 30 копійок. Цю послугу надає фірма «Харків Екоресурс». Новий тариф планують зробити єдиним і для багатоповерхівок, і для приватних будинків. Згідно з чинною формулою, це 23,5 гривні на місяць. Запровадити тариф планують з 1 січня. В першому півріччі збитки комплексу з вивозу побутових відходів склали майже 9 мільйонів гривень. Комунальники пояснюють це зростанням мінімальної зарплати, цін на паливо та запчастини. До речі, в Дніпрі, Чернігові, Сумах та Івано-Франківську ціни на тарифи значно нижчі, ніж в Харкові. Наша знімальна група вирішила звернутися за коментарем до керівництва комплексу з вивозу побутових відходів. Телефон директора Фазіля Абасова не відповідав, тому ми приїхали на підприємство в його приймальний день. За словами секретарки, керівника на місці не було. Тоді ми задали питання головному інженеру, але він обмежився цитуванням службової інструкції. Особе увагу звертати на сторонні підозрілі лица, не знімайте, будь ласка. Не отримавши відповіді від комунальників, ми звернулися до експерта з питань житлово-комунального господарства Михайла Гаєвського. За його думкою, тарифи на вивіз твердих побутових відходів мають встановлюватися для кожного індивідуально. Є нормативно-правові акти, які регламентують роботу підприємств по вивозу ТБО. В частності, регламентуються норми, є методики, утверджені Кабінетом міністрів, які определяють норму ТБО на одного человека, методика по расчету тарифов и постановление Кабинета министров об обязательности заключения индивидуальных договоров с каждым потребителем. До речі, 25 жовтня – останній день, коли комплекс вивозу побутових відходів приймає зауваження та пропозиції щодо підвищення тарифу. Аліка Піхтерева та Олександр Лагутін. Медіагрупа «Об'єктив».